Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо питання розвитку підприємництва у Дніпропетровській області. У нас в гостях Алла Кефель. Алла Кефель – начальниця відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації. Закінчила Національний технічний університет «Дніпровська політехніка». За фахом – економіст. Вода займається питаннями розвитку підприємництва в регіоні. Хобі – подорожі, читання. Алло, я радий вітати вас у нашій студії. Ви, власне, вперше у нас тут. Вам комфортно? Так, зручно. Доброго вечора. Доброго, можемо спілкуватись. Алло, ну, перше питання таке загальне, да? От підприємництво. У нас, зрозуміло, підприємців у регіоні це десятки, можливо, сотні тисяч. От, до речі, скільки їх? І взагалі, от які головні питання є у підприємців? З якими проблемами вони звертаються до обласної державної адміністрації? І загалом, стан підприємництва у регіоні, як ви його оцінюєте? Підприємництво. Підприємництво – це важлива складова на сьогоднішній день, тому що саме малий та середній бізнес може швидко адаптуватися до сьогодення, до нових умов. Всі ми живемо останнім часом в такому незвичайному, мабуть, стані. Це на нас впливає пандемія. Так, ми вчимося носити маски. Хтось робить на цьому бізнес, і це також є підприємництво. І важливо, мабуть, сьогодні мати захисні елементи для того, щоб вберегти себе і вберегти всіх навкруги. Підприємці в нашому регіоні – це понад 70% працюючого населення працює саме в сфері малого та середнього бізнесу. Тобто наш регіон, він такий бізнес-регіон. У нас є великі підприємництва, але і досить активно розвивається малий та середній бізнес. Да, от до речі, от у нас зазвичай говорять, да, малий, середній, великий бізнес. Якщо ми говоримо, скажімо, про малий і середній, яка там різниця? Це чи вірно? Я розумію, що це залежить від кількості найманих працівників. Скажімо, малий бізнес – це може бути одна людина, тобто відкриває ФОП, там платить якийсь податок відповідний, да, і працює. А середній – це вже якісь є наймані працівники. Ось як це? Так, згідно закону про малий та середній бізнес, там чітко визначені умови, що таке малий, що таке середній, скільки людей, осіб може працювати на малому чи на середньому, які повинні граничні обсяги не перебирати для того, щоб бути в межах. Так, і до речі, от стосовно підприємництва і стосовно розвитку підприємництва, та тема, яку ми означили, да, і я вас перше питання було, одне з перших питань, як ви оцінюєте стан розвитку підприємництва на сьогодні? Ви згадали про пандемію, от чи сильно вона вдарила саме по бізнесу, наскільки сильно, і от буквально новина сьогоднішнього дня, що всі регіони перейшли вже в зелену зону, це така найслабша зона карантину, чи от можна сподіватись на повернення, скажімо так, бізнесу, тих темпів розвитку, які ми мали от до пандемії, тобто до березня 2020 року? Пандемія вплинула на розвиток підприємництва, вона вплинула, як ми вже почали говорити, взагалі на наше життя, і ми, мабуть, вчимося наново будувати свої відносини, своє бачення і в тому числі бізнес. Бізнесу, більшості бізнесів було важко, тому що були часи, коли бізнес не працював взагалі, були часи, коли обмежено працював і були часи, коли деякі види бізнесу взагалі не мали можливості працювати. Так, були державні… Це установи харчування, таке інше. Так, ми бачили підтримку з боку державної влади, допомогу надавали, але ж ми розуміємо, що підприємці – це люди, які працюють. І їм важливо працювати для того, щоб жити і розвивати нас і навкруги все
Так, ну і власне, от якщо загалом говорити і за часи пандемії, і взагалі за такі нормальні часи, ми сподіваємося, що повернемо вже скоро до них, тим більше почалась вакцинація у нас, відкривають центри, от цим вихідним вже буде 3 центри вакцинації. Вчора міністр охорони здоров'я на зустрічі анонсував. Сподіваємось, що повернемось все-таки до звичного такого ритму життя. От і у часи пандемії, і у звичайні часи, з якими питаннями звертаються представники бізнесу, представники малого бізнесу, представники середнього бізнесу, можливо, представники великого бізнесу. Зрозуміло, що там зовсім інша категорія людей, зовсім інші стосунки всередині колективів, але тим не менше, от з чим можуть представники бізнесу прийти безпосередньо, скажімо, до вас, чи безпосередньо до управління, до облдержадміністрації, от чим ви можете допомогти їм, що порадити, от як це? Ще до карантину Дніпропетровська обласна влада націлена на партнерство з бізнесом, з громадами і з мешканцями нашого регіону, тому до нас легко може потрапити кожен. Наші двері завжди відкриті, підприємці до нас звертаються, вони знають, як то кажуть, ту тропу, якою можна пройти, тому що... А от для наших глядачів просто розкажіть, що це за тропа. От може хтось знає, може хтось не знає. Зрозуміло, що ви стикаєтеся в першу чергу з тими, хто знає цю тропу. Але є ж ті, хто і не знає, напевне. Так, для того, щоб відслідковувати і знати цю тропу, це є сайт Дніпропетровської обласної державної адміністрації, на якому висвітлюється все, що відбувається в регіоні, чим займається безпосередньо обласна адміністрація і в тому числі щодо підтримки бізнесу. І декілька років ми створили телеграм-канал, декілька років по тому, на якому на сьогодні підприємці мають можливість задавати питання експертам, отримувати консультації. І це такий майданчик 24/7, я б сказала, коли кожен мешканець, будь-то підприємець, чи будь-то людина, яка планує відкрити бізнес, чи має ідею щодо бізнесу і їй необхідна консультація, вони можуть поставити питання в телеграм-каналі. І наші експерти, в тому числі ми як фахівці, надаємо їм відповіді. Так, ну і вживу також приходять, да? Оскільки ми все-таки, хоча й живемо в період там соцмереж, в тому числі телеграму, але тим не менше, от такі безпосередні стосунки ніхто не відміняв. Так, сьогодні є певні обмеження, знову ж таки говоримо про карантин. До карантину ми систематично проводили зустрічі з бізнесом, це і круглі столи, це і засідання наших консультаційно-дорадчих органів. Це і семінари, і тренінги. Тобто ми постійно завжди спілкуємося з бізнесом. Ми, як обласна влада, розуміючи, що наш регіон великий, до пандемії ми виїжджали в міста і райони і спілкувалися з бізнесом. Там проводили різноманітні тренінги, консультації для того, щоб підприємцям було комфортно. Так, ну давайте по конкретиці трохи поговоримо, оскільки ми такими так дещо загально говоримо. От ви говорите, що виїжджали, спілкувались, про що спілкувались, тобто з чим приходили підприємці, що ви їм радили, чи можливо вони вам щось радили як владі. От як це було на практиці? На практиці у нас діє програма розвитку малого та середнього підприємництва, яка затверджується на сесії обласної ради. Це відповідне розпорядження губернатора Дніпропетровської області, де прописані заходи підтримки бізнесу. І в межах цієї, в рамках програми ми працюємо, там є різні алгоритми співпраці з бізнесом, у тому числі і зустрічі. Ну, от які це алгоритми? Тобто, от цікавить, які це, знову ж таки, от конкретні речі? Ми проводимо семінари, тренінги, круглі столи. На які теми? На будь-які теми. Тобто, ми дивимося те, що необхідно сьогодні бізнесу, ті теми і ми проводимо. Це і ведення бізнесу, це і відкриття бізнесу, це і розвиток. У нас вчора, 8 червня, був онлайн-тренінг, це
Інтернет-торгівля. У нас серія тренінгів в цьому місяці. Клієнтоорієнтованість на інтернет-торгівлю. Як розпочати, які є можливості, які ризики. І буквально у нас 16 числа також буде онлайн-тренінг, до якого наші мешканці і підприємці можуть долучитися 16 червня. На сайті адміністрації буде ця інформація. В онлайн-режимі підприємці можуть приєднатися через канал Zoom. І в нас буде експерт, який... А посилання де от взяти? Посилання, там є Google-реєстрація на сайті адміністрації, в телеграм-каналі, знову ж таки, в нашому, є Google-посилання, анкета. Як, я, до речі, от не згадаю, ми сказали, як він називається, а то ми так телеграм-канал говоримо. Телеграм-канал онлайн-консультації для бізнесу та стартапів. О, мене назвали. Так. То Телеграм – це така річ цікава, куди можна зайти? Да. Про Телеграм відповідна інформація є, знову ж таки, на сайті адміністрації. Ця інформація буде на сайті, буде в телеграм-каналі про тренінг. І завжди ми, це в нас практика така передачі інформації, тобто люди повинні знати. Ми є в соцмережах, там також є ця інформація. Google форма, яка нічого собі такого важкого не потребує. Ну, тобто ім'я, прізвище, ім'я, емейл, прізвище, да, там, емейл, телефон. Контактний вид діяльності. Все це людина вказує. Тут треба, мабуть, спершу було почати і важливо сказати, що всі заходи, які ми розробляємо для наших підприємців, вони є абсолютно безкоштовними. Тобто всі ці тренінги з нашими кращими експертами області ми проводимо, вони є абсолютно безкоштовними для бізнесу. Так, от ви згадали, до речі, про онлайн-тренінги. Чи вірно я розумію, що в основному зараз це така і є форма спілкування між владою, між бізнесом, тобто онлайн. Тобто очно, ну, через певні обмеження ви фактично не зустрічаєтесь, чи як це? Ну, фактично, так. Ми проводимо такі невеличкі майданчики, збираємо. Нещодавно у нас був захід партнерство влади бізнесу у соціальних проєктах, коли ми зібрали невелику кількість з дотриманням обмежень, дистанцій і проводили в рамках роботи регіональної ради підприємців таке засідання. Ми проводили його спільно з підприємством «Біоплазма», яке є виготовлює з плазми ліки, які на сьогодні необхідні і для лікування COVID. І в них є декілька таких важливих акцій на сьогодні. Це «Врятуй життя дитині» і «Допоможи народитися». Я думаю, про неї ми трохи пізніше поговоримо. Я хотів би трохи так назад у нашій розмові повернутися. Ви згадали про програму розвитку малого та середнього підприємництва, яка затверджується обласною радою там на сесії. Ну, майже кожен департамент, точніше кожен, напевно, департамент, кожне управління профільної обласної державної адміністрації, така ж ситуація і в міській раді, от мають ту засадничу програму, за якою вони діють там на протязі певного часу. Там це 2 роки, це 5 років. Ну, на 10, я не знаю, приймається, ні, здається, не приймається. Ну, деякі є. Можливо, є, так. Загалом, ця програма, це про що? Про що там йдеться? Які там напрямки є? Вона необхідна, скажімо, лише органу влади, щоб, ну, просто був такий документ, от він є і є, да? Чи він також потрібен бізнесу? Тобто, от більш докладно хотілося б про цей документ від вас почути. Програма – це механізм взаємодії, такий як комунікаційний майданчик, в рамках якого ми працюємо і розвиваємо. Це ми робимо не для себе, як ви кажете, це потрібно владі, це потрібно мешканцям, це потрібно нам, тому що коли у нас розвивається бізнес, тоді ми можемо говорити. І це надходження до бюджетів, з бюджету можливо тоді робити дороги, будівництво, і коли підприємці відчувають себе комфортно, тоді можливо розвиватися навкруги інфраструктуру. Тому ми робимо для того, щоб наш бізнесу в Дніпропетровському регіону в першу чергу було комфортно працювати, і ми створюємо ці умови.
Так, ну і що для цього комфорту, що прописано в програмі, власне? Це якісь кроки, які розраховані на якусь там, не знаю, короткострокову, середньострокову перспективу? Програма приймається на 2 роки. Ми її кожні 2 роки поновлюємо, і вона вже досить багато років працює. В рамках програми ми проводимо і форуми, і круглі столи. Ми вже про це сьогодні говорили. У нас восени проходить виставка товаровиробників. Цього, ну, зазвичай це історія жіночого успіху. Ми показуємо наших успішних підприємців жінок, підприємок, так, як сьогодні говорять. Підприємець, можливо. Підприємець. Тому що наші жінки, вони працюють не тільки в таких більш зручних і звичних нам сферах, як там, наприклад, салони краси чи сфера послуг. Наші жінки на сьогодні є лідерами і керівниками таких підприємств, як і автотранспортні підприємства, і виготовлення з металопластикових конструкцій. У нас керівники жінки. Це і виготовлення більш таких масштабних, як вироби з бетону. У нас також керують такими підприємствами жінки. І ми намагаємося такими заходами підтримати їх і розвивати. Тобто, чи вірно я розумію, що фактично от станом на сьогодні, на 2021 рік, таке поняття, як чоловіча професія, жіноча, вже відходить так у минуле. Чи це от стосується питання в тому числі, те, що багато обговорюють, і навіть в деякі програми окремо прописують питання гендеру? Ну, це ж ми вирівнюємо гендерну рівність якраз даним заходом, тому що підтримуємо це напрямок. Так, Алло, ще хотів спитати, ви згадали вже, і ми так досить докладно поговорили про телеграм-канал, через який є певна комунікація з представниками бізнесу, з підприємцями нашого регіону. Це малий та середній, я так розумію, бізнес, ну, великий, не знаю, звертається чи ні, можливо, ви скажете. Але я хотів спитати про що. Ви сказали, що на питання можуть відповісти кваліфіковані експерти. Що це за експерти? Тобто, ну, я навіть не прізвище, да, а в якій галузі вони, як ви їх залучаєте, тобто чимось заохочуєте, як це відбувається? Ми співпрацюємо з експертами з різних напрямів. У нас кожної середи з 10 до 12 в телеграм-каналі онлайн є експерти. Все це напередодні анонсуються. Теми у нас абсолютно різні. Це і ведення бізнесу, відкриття бізнесу, розвиток бізнесу, податкові питання ми розглядаємо. Тобто кожної середи нова тема, нові спікери. Ну, спікери в нас нові, в нас є декілька спікерів, з якими ми співпрацюємо, експертів з ведення бізнесу, які надають нам консультації. Так, ви ще згадали про регіональну раду підприємців. От що це за орган, для кого він, хто туди входить, це представники влади, це представники бізнесу, от для чого взагалі він створений, як він діє на практиці? Регіональна рада підприємців, туди входять підприємці з нашої області, це є розпорядження губернатора, який затверджений склад регіональної ради підприємців, але всі бажаючі у нас мають і активні підприємці долучаються, і ми проводимо різноманітні заходи. Ну, наприклад, сьогодні в рамках, треба сказати, що в регіональній раді підприємців є ще комітети з різних напрямків. У нас є комітет експорту, приватної медицини, активний дуже у нас жіночий комітет, знову вертаємося до теми гендера. І в рамках сьогодні, от, наприклад, у нас був захід, виїзне засідання регіональної ради підприємців, жіночого комітету до компанії, де наші працівники, співробітники Департаменту соціального захисту здавали плазму до акції «Допоможи дитині народитися».
Ми сьогодні відвідали підприємство. Підприємство – це європейського, треба сказати, зразка. Їх невелика кількість у нас в Україні, і ми пишаємося, що вони є в нашій області, в місті Дніпро, і планують розвивати свою мережу в інших містах нашої області, тому що плазма на сьогодні є важливий компонент в лікуванні. І співробітники адміністрації здавали плазму задля діток, які знаходяться на космічному перинатальному центрі, яким це необхідно. Так, ну, власне, от давайте, якщо ви згадали цю акцію, от ще це здавали співробітники ОДА, це підприємці, це хто? І що взагалі, от, ну, просто здали плазму крові, да, і що далі? Дивіться, в нас робота як в рамках програми розвитку малого і середнього підприємництва, так і в рамках роботи регіональної ради підприємців – це системність. Тому що якщо ми будемо говорити, ну це я так сказала, можливо, акція. Акція – це якийсь одноразовий крок такий. Ну так, да, коли ми говоримо акція, виникає в першу чергу да, така асоціація. Тут системна робота, у нас є план дій, в рамках якого ми працюємо і ми крокуємо кроками, такими акціями, такими нашими засіданнями регіональної ради саме на різних підприємствах, різних видах напрямків. Ми виїжджаємо задля того, щоб об'єднувати сьогодні підприємців, давати додаткову комунікацію і об'єднувати бізнес навкруги один одного, навкруги адміністрації і залучати, показуючи успішні приклади ведення бізнесу, молодь на сьогодні до відкриття власної справи. Так, стосовно ще ради підприємців, я хотів спитати. Ви сказали, що туди входять представники бізнесу. Ну, я так розумію, представники облдержадміністрації, так? Ні. Тільки представники це бізнесу. Це консультаційно-обирачий орган. Так, так. При губернаторі, при голові ОДА. Да? От, наприклад, я підприємець. Я не є підприємцем, я найманий працівник, але, наприклад, от я хочу впливати на якісь такі суспільні процеси, да? Чи впливати там на розвиток бізнесу у своєму регіоні, у Дніпропетровській області. От як я можу долучитися до цієї ради? Чи це такий закритий клуб по інтересах? От як? Ні, це відкритий клуб по інтересах. Інтерес у нас бізнес. Долучитися ви можете досить легко. Приєднавшись на наше засідання ради, ви можете, якщо у вас є ініціатива чи пропозиція, ви можете її оприлюднювати, висвітлити, написати нам листа, так? Ну, тобто, можливості з нами комунікувати, да. Так, досить багато. І приєднуєтесь і працюєте. Так, ну, власне, стосовно тренінгів. От ви сказали, що проводяться певні тренінги, певні семінари, певний обмін думками, там, чи це через телеграм-канал, чи це вже, як ми перейшли в зелену зону, можливо, вже очно якісь моменти починаються. От, скажімо, один з таких тренінгів, я знаю, є інтернатура бізнесу, він називається, вже кілька років проходить. От, що це за тренінг і, знову ж таки, для кого він? Інтернатура бізнесу, так, у нас вона з 2018 року, має повну назву «Інтернатура бізнесу. Збудуй свою власну справу». Даний проєкт ми започаткували задля того, щоб підприємців за 10 днів тренінгу показати, як можливо відкрити власну справу. Тобто там 10 різноманітних тем, які направлені на те, щоб людина за 10 тренінгів мала бізнес-план реальний, з яким можна працювати. Тобто ми відпрацьовуємо з стартапами більше цей напрямок. Ті, хто до нас долучаються, підприємці, вони можуть розвивати власну справу таким шляхом або створювати новий, додатковий бізнес. Так, а що це за теми? От ви сказали, 10 тренінгів, 10 тем, ну, хоча б одна, можливо, дві. Тобто... Ну, я хочу додати, що це був перший етап інтернатура бізнесу «Збудуй свою власну справу». В минулому році, в 2020-му, ми запустили додатковий тренінг «Інтернатура бізнесу 2.0». «Збудуй свою власну справу». Тобто, якщо інтернатура бізнесу просто, вона націлена більше на стартапів, на те, щоб залучати нових людей до
підприємництва. Інтернатура 2.0 у нас розрахована на вже діючий бізнес, задля того, щоб вони виходили на якісно новий рівень, або ж все ж таки розвивали додаткові бізнеси. І дивлячись результати нашої роботи, тобто ми спілкуємося з підприємцями, для нас важливо відслідковувати результативність наших форумів, тренінгів, консультацій, засідань. Тому результативність – це головне. То ми бачимо, що дає результат. Підприємці, які проходять даний тренінг, мають додаткові можливості для свого розвитку. Так, хотів ще торкнутися на сам кінець нашої розмови такої теми. От досить активно зараз обговорюють влітку таке питання, як туризм, можливо, навіть внутрішній туризм в Дніпропетровській області. Да? От туризм як бізнес саме в нашому регіоні, з вашої точки зору, чи є у нього перспективи? Наша область цікава, в неї досить багато є майданчиків, які можна дивитися, відвідувати. Це історичних в тому числі і таких промислових у нас діє туризм. І так, бізнес має на сьогодні можливість будувати нові бізнеси, розвивати існуючі, для того, щоб коли до нас в'їжджали туристи, вони могли комфортно розміститися, пообідати, комфортно пересуватися по місту чи між містами, тому що наша область досить велика і має що показати туристам в різних містах і районах нашої області. Тому так, це перспективно. Так, ну ви говорите, що це перспективно, да? От з точки зору бізнесу, якщо говорити, чи вірно, я розумію, що з точки зору бізнесу туризм перспективний в плані розбудови саме інфраструктури, тобто для комфорту тих, хто хоче щось побачити, що у нас є. Там, скажімо, якщо промислові центри, це, можливо, якісь великі міста, да? Там Кривий Ріг, Дніпро, Павлоград, інші. От це інфраструктура чи що? Тобто туризмом займається безпосередньо, я так розумію, це трохи інше управління і трохи інші, скажімо так, держслужбовці, це питання. Так, туризм не входить в нашу сферу, ми туризм можемо розглядати тільки як з точки зору бізнесу, тобто щоб турист в'їжджав до нас, йому треба десь розміститися, пообідати, як ми говоримо, і комфортно тут знаходитися. Тому так, це бізнеси можна будувати в цьому напрямку. І у нас ця ніша досить вільна. Тому що створювати умови для туриста, щоб йому хотілося до нас приїхати, і він мав перспективи, де йому що подивитися, йому потрібно комфортні умови. Алло, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Аллою Кефель. На все добре.